Пані Світлана справно виплачує кредит за квартиру, якої немає. Уже минуло 2 роки, як будівництво зупинилося, а на його відновлення у держави немає грошей. У регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву за цей час не знайшли виходу із ситуації. Ми проводили роботу із будівельними організаціями, із державними підприємствами. У нас складна ситуація в державі і бояться організації брати на себе таку відповідальність. Тому весь тягар ліг на плечі цих 18 сімей. Фонд, скажімо так, націлив нас на те, що ми повинні бути самі зацікавлені в тому, щоб цей будинок був добудований. Оскільки бюджетних коштів вже немає, тих коштів, які були виділені нам на кредит, також вже немає. Тому нам виникла така потреба знайти забудовника, який би добудував цей будинок. Втілити задумане в життя може лише приватна будівельна компанія, однак не на благодійних засадах. Приватні забудовники висували вимогу, що вони можуть добудувати наш будинок тільки з тим, що їм дадуть побудувати будинок на місці запланованого 4-го будинку. Проте їхні старання можуть виявитися марними. На місці, що відведене під 4-й будинок, депутат міської ради Анатолій Собко вже розчистив територію та планує будівництво спортивного майданчика. Про це його попросили мешканці сусідніх будинків. Тут на протязі 10 років було звалище. Сюди зносили мусор, викидали що тільки не потрібне. І це звалище нікому було не потрібне за ці 10 років. Мною як депутатом міської ради на звернення громадян, мешканців, було поданий проєкт рішення в порядок денний наступної сесії міської ради про скасування акту і розподіл земельної ділянки, яка сьогодні існує тут, яка забудована, яка буде будуватися. Однак власники квартир у недобудові про це дізналися лише вчора. Тепер бояться, якщо цю територію заберуть, у них не буде шансу отримати свої квартири. Альтернатива, яку пропонує влада – ділянка в іншому місті, якому ще невідомо. Де брати кошти на нове будівництво – теж. Тому вбачають тут особистий інтерес народного обранця. Ми завтра забудовника, якого ми приведемо, даєте гарантію, що якщо він добудовує це, він будує тут? Я не можу дати гарантію. У мене тільки є один депутатський голос. Все. Ну, я буду проти, а в другій ділянці я буду за. Як вирішить конфлікт інтересів міські обранці, дивіться у наступних інформаційних випусках.